Доброго дня. Хочу з вами поділитися своїм досвідом, враженнями про самовпевнених майстрів. На даний момент перед вами головка з двигуна 2.0 бензин Ford Mondeo 2004 року. Коротка предісторія. На моєму двигуні прогорів клапан випускний. Я розібрав двигун, подивився на всі деталі, вони всі вироблені і підрахував. Вийшло так, що мені дешевше купити двигун на розборці, ніж ремонтувати свій повністю капіталить. Купив двигун, встановив, запустив, працює як часики, хоч копійку став. Проїхав 30 кілометрів, з'явилася сильна детонація. Коротше, при довгих перемовинах з людиною з розборки, то все, розбираю двигуна, прогорів, опять же, випускний клапан, тільки на іншому циліндрі. Минулого разу був на 4-му, а це на 2-му. Коротше, стало потім відомо, у них болячка у Фордів. Там випускні клапана в ідеальному стані, випускні, на них присутня кавітація, така, ніби як побиті вони такі, коротше, вироблені дуже сильно. Що на одній головці, що на другій. На розборці те саме. Людина, якого ремонтував головку, теж така сама людина звернулася з такою самою головкою, з такими самими проблемами. Коротше, в них болячка реально. Мова не про це. Поїхав я до рекомендованого спеціаліста у ПГТ Вишневе під Києвом. Типу, людина робить нормально. Приїхав. Значить, віддаю, розказав йому, як ставити бугеля, що вони з заводу йдуть, ось бачите, пронумеровані. Пуск-випуск, в якому направленні, що до чого. Коли приїхав забирати, бугеля стояли, дав пуск-випуск, але на впуски один так, коротше, в разнобой. Це так, заходя чуть-чуть вперед. Друге, що мене насторожило, це те, що він каже, ви знаєте, які повинні зазори бути клапанів? Ну, кажу, знаю. Ну, дасте мені тоді інформацію. Хорошо, я вам скину. Те, що людина, яка займається ремонтом головок, не знає, які зазори повинні бути на дану модель головки. Ну, як правило, майстер каже, добре, все, в мене є інформація, я знайду, я все виставлю так, як треба. Бо він, типу, зазори клапанів теж мені за додаткові кошти мав відрегулювати зазори клапанів. Так. Коротше, я йому за ремонт головки, за заміну сідел, направляючих, реставрацію випускних клапанів, так, заплатив 6050 гривень. Ще, що мені не сподобалося, термін перенісся забору головки на 1,5 чи 2 тижні. Так, з ним не торгувався, нічого, розумів, людина робить роботу, не став торгуватися, там скинь або ще щось, просто заплатив, скрипя зубами, тому що я приїхав забирати її, а це ж я сказав, що бугеля вже неправильно стояли, не знаю, чи є принципова різниця. Ну, з заводу вони так стояли, то хотів я, щоб і в мене принципово так стояло, як з заводу. Отак. Ну, пуск, так само там випуск, щоб все було так, як з заводу. Так, що мене насторожило? Вони кажуть, ви як будете встановлювати це все на двигун, ви, каже, отак, каже, бугеля, які біля шестерень розпредвалів, каже, ви їх промажете так герметиком. Кажу, а для чого? Вони, ну, щоб не сипливало, щоб не текло. Кажу, так воно там не буде текти, воно ж там якби все в маслі. Ні, ми так бачили, на СТО роблять, то ви так оце промажте. Кажу, я розумію, воно текло, якби це був, наприклад, ремінь ГРМ. Там стоїть сальник, там на деяких краях треба рекомендовано промазувати, щоб не було утечок, скажімо так. А тут, кажу, цеп ГРМ, тут воно все закрите кришками. А, да, ну хорошо. Коротше, в общем, скрипя зубами, забирають, ще. Вони повинні були зазори клапанів виставити мені, типу, як під газ, трішки збільшені. Вони цього не зробили, кажуть, через 3000 треба буде контрольну регулювання клапанів зробити. Кажу, ви знаєте, що для того, щоб зробити контрольну регулювання клапанів, мені проще зняти двигуна і на знятому двигуні їх регулювати. Ну, у кого є Форди, то ви розумієте, це піпець гемор, їх регулювати ці клапана, Вони, ну так ми всі кажемо, одні ви возмущаєтесь, типу, йо-моє, кажу, ми ж з вами домовляли, що ви зробите зазори клапанів вже більше, типу, під ГБО. Ну, я зробив максимально великі заводські. Ну, це, кажу, максимально великі заводські. Ну, було ж домовленість, ну, йо-моє.
Коротше, я психую, забираю цю головку. І потім мене, насторажує щось капець. Думаю, візьму-ка я пролью клапана, чи вони хорошо сидять на своїх місцях. Коротше, ізначально головка стояла перевернута, я все обезжирюю, щоб було все сухеньке. Заливаю бензин в ці отвори, да? Впуск, так само з тої сторони випуск. Дивлюсь, клапана течуть. Не скажу, щоб, не запотівають, але і не то, щоб прям течуть, капельки з'являються на клапанах. Йо-моє, думаю, може це щось... Коротше, ставлю розпредвали назад, кожні клапана прокручую, видуваю з-під них, вимиваю компресором. Думаю, може щось попало. Опять обезжирюю, вся та сама процедура, течуть клапана. Набираю другу фірму, яка займається ремонтом ГБЦ. Кажу, хлопці, так і так підкажіть. Це неправильно однозначно, але ви неправильно перевіряєте. Треба отак от зробити, як в даному випадку ви бачите. Так, і зараз ви побачите всю процедуру, всі косяки ремонту даної головки. Дивіться, зараз буду дути повітрям. Взагалі-то правильна головка, там де їх ремонтують, вона перевіряється вакуумом. Вроді як вакуум сюди під'єднується, скажімо так, смокче, да? Клапана, і дивляться на утечку. Такої можливості в мене немає, але, скажімо так, я скидав схоже відео таке хлопцям, які займаються ремонтом, на 2 фірми скидав. Вони сказали, що однозначно даний ремонт, даної головки неправильний. Це вже є порушення, воно не буде працювати так, як потрібно. Значить, зараз буду дути повітрям, щоб ви побачили, наскільки клапана не прилягають. А для того, щоб не було попередньо за счет потоку повітря, щоб клапан якоби не піднімався, да, не штовхали в цю сторону, я буду її тримати пальцем, прижимати. І дивіться, що робиться з клапанами. Я навіть камеру не буду приближати. А Саш, ти допоможеш? Ще. Опа. То я так поставлю. Ще все краще даю. Там бульбашка. Випуск. Видно, ні? Ось такий результат ремонту голови. Не знаю, можливо, люди, які займаються професійним ремонтом автомобілів, вони як привіз, якоби зробили, він забрав і поїхав встановив людині. Може, він каже, майстер каже, що він
типу клапана, потім повинні сісти на своє місце, там якийсь там угол, коротше, клапан 45 градусів. Ось бачите, до речі, капелька від сварки. Этот самий клапан типу 45 градусів, сідло робиться 44 градуси, потім воно кладе, усаджується, все нормально. На двох других фірмах, де займаються ремонтом ГБЦ, сказали, це все велике порушення, такого не повинно бути. Я цьому майстру дзвоню, розказую, він, ні, я тобі відповідаю, блін, це все, не одну зробив, все класно. Ну, коротше, на даний момент з ним созвонився, кажу йому, опять же, кажу, хочу повести на другу фірму, щоб вони подивились на вашу роботу, ну як, подивіться, що треба виправити, а ви, щоб потім компенсували, скільки обійдеться робота. Як правило, кого робив, до того треба і вести, якщо до вас якісь претензії, та я кажу, до вас можу привезти, як ви мені доказуєте зовсім інше, я з вами не можу домовитися. Коротше, що значить робимо? Зараз беру цю головку, везу все ж таки до нього, не знаю, як він буде це все діло виправляти. Єдине переживаю, що мені зараз обійдеться, все одно до нього привезу, зараз він ще щось зробить, і потім треба везти на якусь другу фірму, щоб вона переробляла. Коротше, майстра звати Олег, працює він у Вишневому, на вулиці Київській, номер не пам'ятаю. Дивіться, друзі, може то я такий придирчивий. Хто там ремонтує, ремонтуйте. Ну, в даному випадку мені його робота не сподобалася. А тим більше я не люблю таких самовпевнених майстрів. От так от. Як мінімум завжди є чоловічний фактор, да? А ще хотів сказати. Що хотів сказати, хлопці, вам? А що вам сказати? Ну, не знаю. Забув, коротше. Далі не важливо. Коротше, зараз везу, а там тоді по ситуації. Якщо вам буде цікаво, то зніму якесь відео, скажу вам, що до чого. Ну, дзвонив на ці ж фірми, вони кажуть, що ізначально перед тим, як віддати голову, все доводиться до ідеала, всі посадочні місця, провіряється вакуумом і все воно повинно бути чітко. Провіряє, так само може проливатися керосином і ніякого навіть запотівання не може бути. Не то, щоб бензин біг. Оце так. Ну, я вам скажу, як щасливий обладатель автомобіля Ford, сама машина зручна, м'якенька, ну двигуни в них це піпець жопа, блін. Щось мені взагалі не зайшов він. Все, друзі, удачі вам. Як завжди кажу, ви мене не критикуйте, краще порадьте. Ось так. Ще не доказав, згадав, що почав казати, люди, які професійно займаються ремонтом, можливо, просто, знаєте, це я так до своєї машини так придирчиво відношусь. А так людина приїхала, забрала, знає, що головка відремонтована, особо уваги не звертає, поставила людині. Там вони дійсно, ті клапана прибились, присілись, всілися, притерлися, де й нормально працює. Не знаю. Ну, в даному випадку я не хочу просто третій раз знімати двигуна, щоб по чиїсь, якась халтурності, блін, опять займатися ремонтами. Тому зараз везу до нього і послухаю, що він мені скаже. І скільки це мені знову обійдеться, блін.